Вчитися онлайн цікавіше, розповідає чотирикласник Єгор Турченко. Каже, вчителька щодня надсилає йому відеоуроки і завдання. Запитання по темі можна задати в чаті або телефоном. Найцікавіше у такий спосіб Єгору вивчати математику. Найскладніше – російську мову. Мені учителька присилає нам на вайбер група відеоуроки. І потім ми смотримо, робимо домашні завдання і її відсилаємо в личку. Якщо ми щось неправильно зробили, вона нам голосове сообщення відправляє. Ірина Турченко, мати Єгора, каже, щойно син почав навчатися вдома, став потребувати більше уваги з її боку. Контролювати треба і виконання завдань, і роботу над помилками. Тому тепер Ірина разом з сином читає шкільні підручники, а у вихідні розбирає складний для хлопця матеріал. То, що він не зрозумів, мені потрібно йому об'яснити, сісти, підказати. Виходить, то, що вони робили в школі, тепер лягло на плечі батьків. Ми, от, допустим, зробили домашнє, відслали, мені прислали, а я зайнята роботи. І я не можу йому зараз це уділити. Це переноситься на наступний день, а на наступний день вже нові завдання. У Дніпровській школі номер 22 розповідають, щойно оголосили карантин, почали використовувати технології дистанційного навчання і перевели заняття в режим онлайн. Уроки у записі, спілкування з учнями за допомогою популярних інтернет-платформ. Усі заняття, кажуть, проводять згідно зі шкільним розкладом, але не більше 3-4 уроків по 30 хвилин. Під час уроків ми застосовуємо Zoom. Це відеоконференції, в яких участь приймає як учитель, так і всі діти, які мають свої технічні можливості для цього. Для того, щоб був зворотній зв'язок, це Google Class. Завдяки переходу на дистанційне навчання, розповідає учителька німецької мови Олена Ломако, змогла систематизувати свої знання. Для учнів різних класів, каже, підібрала різні онлайн-платформи. Діти, за її словами, також швидко пристосовуються до нових реалій і демонструють успіхи в навчанні. Вчитель повинен створити собі власну віртуальну ось таку лабораторію зараз, і ми вже це створили, в якій не тільки треба ось вдало поєднувати всі ці технології і інструменти мобільні, але й підходити до цього індивідуально. Утім, якими б зручними не були для навчання онлайн-платформи, замінити ними викладання у класі наживо складно, каже учителька математики Ірина Миронова. Після карантину учні 11 класу зможуть завітати до вчителів на консультації та заповнити пробіли у знаннях. Вчителі, які викладають в 11 класах, вони багато працюють в таких онлайн-уроках, але я очікую, що після виходу з карантину ми можемо з дітьми зустрітися і на ті питання, які в них є проблемні, попрацювати. Учнів 4-х та 9-х класів цього року від державної підсумкової атестації звільнили, а от випускникам шкіл ЗНО здавати доведеться. Щоправда, коли саме, поки не визначили. Розглядають два варіанти – з 25 червня по 17 липня або з 17 серпня по 4 вересня. Все залежатиме від епідеміологічної ситуації у країні. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».